Коваленко. Коваленко відібрав. Вакулко. Вакулко, Швед. Швед залишається з м'ячем. Швед трьох обіграв. Швед. Швед забиває. Просто шикарно. Ліонель Мессі, не менше. Маріан Швед. Брав м'яч. Вакулко віддав на Шведа. І зверніть увагу, три футболісти поруч Шведом. І потім замах. Двох футболістів прибрав. Напевно, найкращий м'яч взагалі в кар'єрі Маріана Шведа.